дякую, що завітали. Це якийсь дуже здоровезний зал для акустики. І ви раз... Да, я всіх не буду бачити. А? Та я бачу, але просто в мене очі розбігаються, я не знаю. Я після того, як закінчиться концерт, думаю, до окуліста піду. Любого. Ну що, дуже вдячний, що ви знайшли час і завітали, і дуже вдячний, що ви тут. Нам дуже приємно знову повертатися до повсякденного життя, грати концерти. Я прекрасно розумію, що післязавтра знову повертатися в частину, але ці всі концерти, які ми граємо, ми смакуємо і граємо для того, щоб збирати гроші на підрозділ, в якому я служу. Це буде купівля дронів. Я знаю, знаєте ви, що такі дрони? Ну, дрони — це коли він летить, в нього вовк висить, він скидає на русні, русні — пізда, супер-клас. Ми на це збираємо гроші. Хочу представити музикантів, з якими ми сьогодні граємо тут. Це клавіші Вася Клім, мій добрий друг, супер-клас, депутат міської ради. Може бути старий скоро, так. Костя Пуга, наш саунд-продюсер, записав більшість пісень «Торвальд», він тепер сьогодні на сцені. Мій добрий друг, з яким ми товаришуємо з 94-го року, це рік за 10 років до вашого народження. Тому старший лейтенант Ден, офіцер Збройних сил України, мій добрий друг, який 5 місяців воював під Ізюмом і звільняв Харківську область від фашистів російських. Мене звуть Женя, я граю на гітарі і інколи щось своїм ротом розмовляю. Ми пограємо сьогодні для вас, і нам дуже приємно, якщо ви будете співати ті слова, які ви знаєте. Наприклад, «Слава Україні! Героям слава!» Супер, вас тут багато, я вже зрозумів. Дякую. Thank you.
про це в кожному місці, але думаю, що і слід тут також сказати, що деякі пісні, які ми писали задовго до початку війни, вони в них з'являються нові сенси, якісь нові змісти. Наприклад, наступний трек, коли я співав, перебуваючи на фронті, я співав дуже тихо для того, щоб нас не почули півери, які знаходились дуже-дуже близько. Це було свято, День українського козацтва, і ми, хлопці, попросили, може, щось заспіваєш. Я почав співати під гітару, і ми дуже-дуже тендітно і тихо все це співали. І коли вже після боїв в цей же вечір почався бій, і, на жаль, не всі вижили, і, на жаль, не всі лишилися цілими, цей трек чомусь зовсім інший зміст має тепер. Важко його співати, тому якщо ви знаєте слова цієї пісні, нам буде дуже прикольно, якщо ви будете співати її разом з нами. Трек називається «Без тебе». Дякую.
Рівне особливе місто для нас, для всіх, хто знаходиться на цій сцені, тому що для вас також. Через те, що з Рівного наш барабанщик, його звуть Діма, і наш брат, молодший брат, він сьогодні в залі, дуже радий тебе бачити, брат. Дуже сильно, і твою дружину. Я дуже хочу, щоб ми після перемоги всі сюди повернулися повним складом, був повний клуб, безліч людей, всі танцювали і святкували перемогу. Ми грали справжній рок-н-рол, як ми вміємо це робити найкраще. Все, що у нас виходить найкраще. Ну, тепер вже я ще і стріляти вмію. Рок-н-рол нікуди не дівається. Я дуже сильно люблю і дуже хочу, щоб ми повернулися з рок-н-рольною програмою. Наступний трек називається «Крик». Thank you.
словами. Холодний смел спустошені сади. Наша пристрасть стала поміж нами. Нас розлучаючи назавжди. Це не мій піджак. З ароматом червоної Thank you.
Дякуємо. Блін, я можу всі. Реально. Типа завтра по-любому прокинуться, що шия буде. Мені 38 років, давайте будемо чесні. Завтра зранку буде якась фігня. Ну і через це також. Зараз ми заграємо трек. Ми говорили про те, що сьогодні благодійний концерт, на якому збираються гроші. Але гроші – це не все, що нам потрібно. Тому що ну, все-таки 9 місяців в Збройних силах України, я вам хочу сказати, так просто не минають. Нам хочеться побачити, як танцюють дівчата. Це навіть інколи цінніше, ніж гроші. І зовсім не хочеться бачити, як танцюють хлопці. Бо я на це надивився. Особливо, коли ти ухиляєшся. Так, тому, дівчата, якщо у вас є такі бажання, а воно у вас є, це констатація факта. Будь ласка, приєднуйтесь до танців. Я буду дупою танцювати на стільці, а ви танцюйте, будь ласка, в залі, якщо у вас є така можливість. Нам буде дуже приємно це побачити. Може, навіть я надихнуся. Назвемо це так. Повертайся все знов.
Спробуйте. Раз, два, не повертайся, це знову. Джинси за вузькі стали. Як ваш настрій? Через те, що дуже холодно, постійно нове стрій гітари. Знаю, чи вам це про щось говорить, але інколи вона розстроїться. Я думаю, що вона зараз розстроїться.
Наступний трек, він новий зміст, новий сенс, він став зовсім іншим. Він називається «Ліхтарі». Він про те, що нам вимикають світло, а нас все одно стає все більше і більше. Хоча цей трек був написаний ще в 17-му році, ми навіть не думали про те, що будуть вимикати світло. Я думаю, що наступний трек потрібно писати про гарячу воду. Або, не знаю, «Підстанція, підстанція». До речі, ми якраз приїжджали, ми їхали, забрали автомобіль, пікап з кордону, і ми проїжджали, я не пам'ятаю, яке це число було, на жаль, але точно пам'ятаю, що ми проїжджали, я і мій побратим, я звуть Джека, він тут знаходиться, ми разом з ним служимо. І ми проїжджали повз Рівне, в Луцьку спочатку вхерачили, ми там їдемо, ну думаю, ну в Луцьку нормально, ми проїжджаємо по трасі з Луцька на Рівне, і якраз перельот був спочатку з однієї сторони, потім з іншої сторони траси, і якраз ми застали це. Але ми потім приїжджали по вуличкам Рівного і бачили, як сильно горіла дистанція. І я розумію, що типу, якщо для них раніше було важливо не просто нас завоювати там, або зробити, анексувати Крим, ще щось там загарбати наші території, то тепер важливо нас зламати. Вони думають, що якщо вони нас лишать без світла, без тепла, без там ще чогось, щось зміниться. Ніхуя не зміниться. Дивіться, вони вчора випустили тільки 60 ракет. Тільки вчора 60. По всім містам українським. У нас вчора відбувся концерт, люди були щасливі, займалися своїм життям, продовжували жити. Сьогодні ви на концерті. Це означає, що Путін, типу, він зараз просто такий, бля, Торвальд виступає, бля. Я 60 ракет випустив. А він тут ще, він служить, ти коза, ще й виступає. Блін, як з цим? Ніяк. Ну, типа, ніяк. Ну, типа, ця країна, ці люди, в які живуть в цій країні, ми, українці, ми непереможні з однієї простої причини. Нам, як змію, відруби голову, у нас дві з'являються. Потім ще дві відруби, чотири і так далі. Тому що, ну, типа, нас, ми єднаємося, ми збираємося, ми гуртуємося, збираємо, донатимо. Проти нас воює армія, да, там вона яка перша, друга, третя, там сьома армія в світі. А проти всієї армії воює вся країна. Ну, типа, не тільки ті люди, які тримають в руках зброю, волонтери, ДСНСники, медики. Всі згуртувалися, люди, які працюють, донатять і так далі. Вони згуртувалися і воюють, і вони такі там сидять собі, думають на цьому Рошенстані, думають, що ж робити? Потрібно написати якийсь фейк, що, наприклад, Женя Галич привіз з собою в Рівне біологічну зброю у вигляді, бляха, помадного смаку вайпа. А? І Костю, да, до речі. Просто ви не чули, як Костя співає. Це біологічна зброя. Масового ураження. Thank you.
Році, як тільки почалась війна. Ми писали альбом «Ти є», і там безліч треків про те, що ми відчували на той момент. І от трек «Там, де я» написав, сидячи в маленькій квартирі в Києві. І мені здавалося, що я пишу його про солдата, який знаходиться на війні. Але з часом, через 8 років, я зрозумів, що я зовсім не розумів, про що я пишу. Коли вже я і Денчі побували на війні, ми розуміємо, про що ми говоримо, і ми розуміємо, про що цей трек. Трек називається «Там, де я». Don't make me snow yet, but don't.
Він постійно знає, поринаю в тишу, пишу, поринаю рими, нешу, просто гріє на гриму. Серпеня люблю, клята алергія, більше не терплю, ліки вже не діють. Туплю і ховаюсь досі, не апатія, а даремна осінь міста.
загубилися в часі між світів. Може, колись скажу, що так давно хотів. Відпускаю я слова в повітря знов неси.
Я вам дякую.